П'ять на одного, п'ять на другого. По п'ять. В Волинській області «Укрпошта» завершує проєкт обміну ламп. Він був розділений на три частини. Тобто перша частина – ми видавали лампи всім жителям Волинської області, всім бажаючим. Це був обмін ламп. Другий етап – ми міняли лампи для підприємств бюджетної сфери. І зараз третій етап – ми міняємо лампи виключно тільки для пенсіонерів. Часто приходять без ламп, ми просто наголошуємо людям про те, що вони мають принести ці лампи, люди приносять. Що стосується третього етапу, ми десь будемо міняти в межах 220-230 тисяч ламп. Треба економити в сьогоднішній час, ви саме розумієте, постояв в черзі. Хвилин 15, та недовго. Для видачі лампочки, перш за все, потрібно пенсійне посвідчення і паспорт. Якщо старого, то пенсійний ідентифікаційний код. Лампочки ми видаємо на операційному вікні. Задіяно пару вікон, так, щоб не блокувати обслуговування інших клієнтів. Якщо лампочки закінчуються, будемо вивішувати оголошення, на яких відділеннях ще є наявні лампочки для обміну. Той раз взяла такий слабший, ось ще темно. Поставте підпис, будь ласка. Міняти не треба було. Дають так, 5 і все. У нас на почті там не було, де я живу, а приїхала сюди, у Укрпошту. Тут поки що є. Всі ж беруть, та я прийшла пенсійного віку вже жінка, купити трошки задорого. Ну, дає держава за безплатно, ну, та безплатно всі хочуть. Ми стартували обмін для пенсіонерів в грудні місяці для сільських відділень. Там, де у нас є по селах наші відділення, ми вже обміняли більше 100 тисяч ламп. 4 січня ми міняємо великі міста, це Володимир, Ковель, Нововолинськ, Луцьк. Ми змінили вже десь більше 60 тисяч ламп, у нас ще є в залишку майже 100 тисяч ламп, які ми ще будемо міняти. Ну і в нас ще проводиться обмін на пересувних відділеннях. Тобто там, де у нас немає поштових відділень, є екіпажі. Так само для пенсіонерів в кожне село ми довозимо лампу.